Володимиру Олександровичу було 30, коли його направили до Чорнобиля ліквідовувати наслідки аварії на атомній електростанції. Чоловік пробув там 3 місяці, проте цього, каже, вистачило, аби зірвати здоров'я. Знаєте, кажуть, глазам страшно, руки роблять. Так і там. Здоров'я, звісно, залишає бажати кращого. І особливо останні роки радіація через 25-27 років вона достає. І косить людей. Нині ж періодична вдячність від влади і щоденне життя на 15 квадратних метрах разом з сім'єю уже котрий рік змушує бажати кращого. Віктору Олексійовичу, для прикладу, навіть довелося виграти кілька судів, аби вибороти право на отримання додаткових коштів. Але про те, що чоловік їх заслужив, нагадують лише страшні спогади. Заїжджаємо в села. В селах пусто. Пусто. Все виють. Коли всю в квартирах люди залишили, дорогоцінну мебель. Усю обстановку. Заходіть, живіть. Ліквідовували аварію у Чорнобилі і буковинські жінки. Надії Васильівні виповнилось 19, коли довелося лишити все і їхати. Там вона пропрацювала поваром всього 2 тижні, але болячок, зізнається, набралася на все життя. На той час ніхто не задумувався, як це там і що це там. Треба, значить, треба. Ну, за 15 хвилин зібралася і поїхала. То, як пішов дощ, пам'ятаю, мені зараз моторошно і це, що... Як горіло нібито одіяло ватне, що так дихнути не було чим. Листя впали нібито вже в жовтні, у листопаді місяці. Тієї допомоги, яку надає держава, чорнобильцям катастрофічно не вистачає. А вічні питання так і залишаються проблемними. Питання забезпечення житлом, медичного забезпечення, так як не секрет, можливості державного бюджету обмежені. І відповідно є дуже багато проблем, не в повній мірі забезпечуються всі виплати, передбачені чорнобильським законом. Вже традиційно буковинських ліквідаторів нагородили грамотами та відзнаками. І знову пообіцяли, що дбатимуть про них і пам'ятатимуть про великий подвиг. Ірина Мороз, Андрій Піскарьов. Місцевий час.